З 1 квітня в Україні різко зросли комунальні тарифи. Газ подорожчав на 280%, тепло на 72%, світло на 50%. Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищила мінімальний тариф на газ для населення в 3 рази – до 3600 гривень за 1000 кубометрів. У період міжсезоння з 1 травня по 30 вересня вартість природного газу становитиме 7188 гривень за 1000 кубометрів. Також Національна комісія прийняла рішення з 1 квітня підвищити тариф на тепло для населення на 72% – до 537 гривень 20 копійок. Також з квітня для українців подорожчала і електроенергія – на 50%. До березня 2017 року подорожчання відбудеться на всі 250%. Підвищення тарифів на електроенергію відбуватиметься у 5 етапів протягом 2 років.